Ну, такого великого слимака я ще не бачив, звісно, бачив великих, але щоб такого, то це перший раз. Цей слимак чорний, але біля нього повзали також жовті слимаки, але набагато менше за розмірами. Великий слимак, але дуже повільний, тому відео прискорено в 10 разів. Тут я показую розміри слимака в порівнянні зі своєю рукою, яка зовсім не маленька. Таке відчуття, що він вмістився в мою долоню. А далі просто він кудись повзе, але робить це дуже повільно. Сподіваюсь, що бачу його не востаннє, тому що хочу ще засняти з ним відео пізніше на іншу лінзу. Приємного перегляду відео!